Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини. Я ведуча Соломія Струс. У Брещівській районній лікарні пацієнтів з коронавірусом лікують за допомогою поліетиленових пакетів. Про це розповів виконувач обов'язків завідувача відділення анестезіології Роман Пацкань. За його словами, це неінвазивний метод штучної вентиляції легень. Зараз так лікують двох пацієнтів. На цих кадрах ви бачите, як лікарі застосовують пакети. Контекст і через двох півинних. Набиваємо хворому на голову цей поліетиленовий пакет. Коли пакет набирає кисню, замотуємо, щоб не було виходу кисню. Шланг для видиху ми впускаємо в бутилку з водою. Таким чином створюється позитивний тиск в кінці видиху. Кількість сантиметрів водного стовба буде говорити про позитивний тиск в хворого в легенях. Цей метод не дозволяє альвеолам злипнутись і дозволяє підтримувати необхідну оксигенацію кисню. Це є альтернатива штучній вентиляції легень. Він дозволяє зберігати потрібну оксигенацію крові. Оксигенація – це насичення киснем крові. Звичайно, що цей метод може використовуватися тільки для хворих, які в свідомості. Ті хворі, які без свідомості, то їм цей метод не може бути використаний. Тобто для хворих легкої ступені важкості, середньої важкості, середньо-тяжкі він може використовувати. Для тяжких хворих показана інвазивна штучна вентиляція легень за допомогою відповідних апаратів штучної вентиляції легень. Поки що нам прийшла пробна партія, 3 пакети. Далі зараз ми замовили наступну партію в 10 пакетів. Неінвазивний метод штучної вентиляції легень за методом BABL-CPAP розробила Харківська кафедра анестезіології після дипломної освіти. Брущівська лікарня однією з перших серед медичних закладів області застосувала їх для лікування хворих на коронавірус. Собівартість такого пакета від 50 до 100 гривень, розповів анестезіолог Брущівської районної лікарні Роман Пацкань. За добу на Тернопільщині підтвердили 28 нових випадків зараження COVID-19. Про це повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. Хворих виявили у таких районах – Шумський – 13 осіб, Монастириський – 7, Кременецький – 4 та по одному хворому зареєстрували в Козівському, Теребовлянському, Підволочиському районах та у Тернополі. За період спостереження зареєстровано 929 випадків – підозр, в тому числі за останню добу 59. За результатами дослідження методом ПЛР, діагноз підтверджений у 499 хворих, в тому числі за останню добу у 28. Серед хворих 467 дорослі, 32 випадки діти. Кількість летальних випадків не змінилася. Одужало 38 чоловік, в тому числі за останню добу 4. Серед захворівших 140 медичних працівників, число хворих збільшилось за добу на 8 чоловік. Коронавірус підтвердили на Тернопільщині в таких районах. Монастириський район – 168 хворих, Шумський – 63, Кременецький район – 62, Бучацький – 57, місто Тернопіль – 35, Заліщицький – 30, Чортківський – 24, Козівський – 23, Борщівський – 9, Теребовлянський – 6, Підгаєцький і Тернопільський – по 5, Гусятинський – 4, Збаразький – 3, Бережанський – 2 та по одному хворому у Зборівському, Лановецькому та Підволочиському районах. В Україні за добу коронавірус підтвердили в 578 людей. Загалом, як повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко, на сьогодні в нас є 7170 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 504 пацієнти одужали. Померли 187 людей. Загалом коронавірус лабораторно підтвердили в таких областях. Їх ви бачите на екрані. Найбільше хворих у Чернівецькій області – 1140, далі йде місто Київ – 1059 хворих та Івано-Франківська область – 644. Тернопільщина сьогодні і далі на четвертому місці – 499 випадків. Найменше хворих у Чернігівській області – 17 лабораторно підтверджених випадків коронавірусу.
173 тисячі гривень – сума збитків, які завдала пожежа в Чистилівському орнітологічному заказнику та Серецькому гідрологічному заказнику. Це встановили інспектори Державної екологічної інспекції в Тернопільській області, повідомив начальник відділу екологічного контролю Держінспекції в області Михайло Онищук. За його словами, матеріали про збитки пожежі інспектори передали до поліції для розслідування справи. За свідченням очевидців, пожежа почала від рибаків. Оскільки вітер дув в сторону Тернополя, поступово вона пройшлась по Серецькому заказнику, охопивши площу 23 гектари на території Серецького заказника. І він межує безпосередньо з орнітологічним заказником Чистилівський, прийшла на територію Чистилівського заказника. Нами обліковано, що на території Чистилівського заказника пошкоджено вогнем 12 гектарів. Там, де ми могли дійти, бо оскільки ця територія заболочена, це є річка, ми це порахували. І загальної кількості вийшло 173 тисячі гривень заподіяні цим двом об'єктам. Це шкода. Це шкода велика, вона завдала непоправимої шкоди як тваринному, так і рослинному світу. І ми вбачаємо в цьому порушенні ознаки кримінального злочину по статті 252 Кримінального кодексу України. Загалом на Тернопільщині за два дні, 17 і 18 квітня, згоріло 8 гектарів орнітологічного заказника. Вогонь наблизився до села Плотича. Гасити його заважали болота. Пожежникам знадобилося 10 годин. Наші кореспонденти були на місці події 18 квітня, після того, як пожежу погасили. Володимир Петришин розповідає, їхав дорогою, коли побачив вогонь. Одразу подзвонив надзвичайникам. Потім пожежа швидко розповсюдилася тут по всьому. Цьому плато перекинулося якимось чином, тому що вчора був сильний вітер, в принципі, як сьогодні, перекинулося на цю сторону через дамбу і загорілося все решта. Чоловік каже, через пожежу у селі був сильний дим. Дихати було нічим. Моїй дочці бронхіальна астма, вона дуже складно це перенесла, мусили вживати ліки. Іван Синюк розповідає, вогонь було видно з його оселі. І з хати дивилося, вже воно аж тут. І так воно горіло, що було того вогонь аж вище отих зданій, то дуже сильно горіло. Речниця тернопільських рятувальників Ірина Крупа розповіла, боролися з вогнем усю ніч. Вигоріло 8 гектарів території заказника. Надзвичайникам було складно підібратися до осередків займання через заболочену місцевість та водойми. Еколог Ігор П'ятківський каже, збитків поки що не встановили, а територія заказника є унікальною для деяких червонокнижних тварин та рослин. Ще серед тих заростей водноболотної рослинності дуже часто гніздується багато видів птахів, в першу чергу перелітних, качиних, гусиних та інших. І якраз зараз з 1 квітня почався період спокою, коли ці птахи почали поступово гніздуватися. Обласна поліція нині провадить розслідування. За знищення або пошкодження лісових масивів та зелених насаджень передбачено штраф. За новим законом це до 153 тисяч гривень або ж позбавлення волі від 2 до 5 років. Оксана Гуцул, Ірина Терлюк, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. У селах Білозірка та Шушківці Лановацького району через карантин молитовні поминання відбудуться дистанційно. Про це розповів настоятель місцевих храмів Олексій Філюк. Ми маємо інтернет, маємо онлайн-ресурси, де можемо з вами переписуватися, спілкуватися, де спільно проводяться молитви. І церква, щоб не лишити своїх віруючих без підтримки, у ці дні поминальні, дні, які надходять, субота, неділя, де згадуємо померлих родичів, наших рідних, близьких, які відійшли вічність, ми приймаємо записки дистанційно. Дистанційно приймаємо, але на літургіях у суботу, у неділю буде згадуватися увесь народ, який відійшов вічність до Господа, і буде поминання померлих у храмі під час святих літургій. На кладовища не виходимо, через те, що це заборонено і законом, і карантином. Пишіть меседжер в Інстаграм, у Фейсбуці. І хай Господь дарує всім вам здоров'я. Залишатися вдома під час поминальних днів закликає голова Тернопільської облдержадміністрації Володимир Труш. За його словами, відвідати могили померлих можна буде під час зелених свят. Зараз наступають у нас так звані поминальні дні. Хотів би попросити вас знову ж таки про одну велику
для нас і для вас відповідно послугу. Залиштесь вдома. У нас будуть зелені свята, на які можна буде відповідно сходити на цвинтарі, помолитися за померлих, згадати всіх. Тому карантин продовжений до 11 травня. І в цей час хотілося б, щоб ми продовжували чесно, гідно виконувати свої як державницькі, так відповідно і совісні всі вчинки і залишились вдома. Це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 17-й годині, а також заходьте на наш сайт і Facebook-сторінку. До зустрічі в 17-й.